Це такий красивий у нас дворик вечором. Полнолуние. Така гірлянда людей на криші. Да, липой пахне чогось. Клас пташки як. Катаємося по парках. Ми гуляємо. Ботанічний сад такий огромний. Приїхали на великах. І такі от він. З'їли по яблучку, по апельсинці. Оп! Видуванчики. Боже,
яка красота вообще. О. Хочеться, це ж Франція, летіть над Парижем таким ночним. Яке качество відео? Люди. Офігеть. Які салюти ось. Капець. О, офигенно. Не, ну города ночные это нечто. О, ты шо? Офигеть. Боже, ми зайшли в мір телевізору. Дивіться на оцю бандуру таку огромну, що всього 3 тижні работать, офігеть. От это жирують. Осю, ах, ти шо. Ого. Ё-моё. Не, ну качество, конечно, вообще. Ми купили сир в супермагазині. Бейбі Едам, да. Шайбочка. Такі, тут сир такий красивий. І з кокосом, з пивом, інтересно. Боже, такі всякі вкуса. О. Гуляємо далі. Магазин називається Королівство сладостей. Він, боже, длиннючий, полкілометра. Це таке тут нагрібають. Боже, дивіться, що робиться. Супер конфетний магазин. Я? Обалдеть. Йдемо, дивимося. Тут такий фонтанчик. Правда, поки не робить. Це все з железа зроблено. Ого. Боже. Такі маски прикольні. О, клас. Карнавал. А все. Умітуне ТВ Цунг Іре Ундліхе. Ого, клас. 6 лет. Угу. Ого, диви, які є тут жучара. Комарики. Таке придумав. У нього цвіти рожеві. Клас. Боже. Столько мікромелочей всяких в цьому фонтанчику.